На Дніпропетровщині упіймали чоловіка, який після зґвалтування намагався задушити 22-річну дівчину. Злочин стався в одній із орендованих квартир Нікополя, куди під приводом працевлаштування і заманив свою жертву зломисник. Слідчі встановили, постраждала в інтернеті. Розмістила оголошення про пошук роботи. У відповідь невідомий чоловік зателефонував їй, запропонував гроші по догляду за дитиною. Та запросив на співбесіду після зустрічі, колишній зек зв'язав молодицю та майже добу чинив наругу. А потім серед ночі вивів з оселі та хотів задушити біля гаражів. Виконати задумане нелюду завадив випадковий перехожий із собакою. Дівчина спромоглася втекти, а її кривдника за кілька годин знайшли та затримали. Згодом підозрюваного етапували до обласного центру, і до кінця слідства триматимуть у стінах Дніпровського СІЗО. Затриманий чоловік 37 років раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за скоєння зґвалтування, а також інших тяжких злочинів.